нема ні сталіся ні за воротами. Ой, Боже! Лише маму та сестру загиблого солдата пускають до військової частини. Решті – на місце трагедії. Вхід заборонено. Криміналісти та прокурори досліджують докази, аби виявити причину загибелі 19-річного Олександра Решетніка. Юнака у півдні знайшли мертвим з вогнепальним пораненням співслуживці. Хлопець ніс варту на оглядовій вишці. При ньому був бойовий автомат АК-74. І кожні дві години солдат мав доповідати про ситуацію. Коли визначений час Олександр не вийшов на зв'язок, чергові занепокоїлись. Керівництво авіаційного навчального центру обережне у висновках щодо причин смерті юнака. Сам військовослужбовець характеризується виключно з позитивної сторони. Про якісь нестатутні взаємовідносини в колективі не йдеться. Щорашнього дня тривають слідчі дії. Проводить слідчі дії військова прокуратура, військова служба правопорядку, значить, комплексна перевірка повітряних сил і перевірка Генерального штабу. У військовій прокуратурі теж не поспішають з висновками, переконуючи, аби з'ясувати всі обставини трагедії, потрібен час. Однак робочі версії вже є. Вбивство та самогубство відкидають. Під час огляду не було виявлено якихось документів або не здобути інших якихось доказів, які би свідчили про вчинення самогубства цим військовослужбовцем. Тобто не було знайдено ні присмертної записки, ні опитуванням співслужбовців. Не було встановлено, що якісь були підстави чи приводи йому покінчити життя самогубством. Не вірять в самогубство Сашка ні його друзі, ні односельці. Люди в один голос кажуть, хлопець був дуже добрим та життєрадісним. Прослужив лише півроку, а під час приїзду додому зізнавався, армія змінила його погляди на життя. Ні, він просто не міг такого зробити. Якби він був якийсь або пив, або дуже... А так ні. І в нас тут ніхто просто... Не можна, розумієте, таке повірити. Така дитина, як він. Сказали, що застрелився. Казали, що йшов в караул, то веселий вроді був. Все. В селі Мишарівка, де народився Олександр Решетнік, готуються до похорону. А військові експерти – до оголошення висновків щодо причин трагедії. До кінця наступного тижня рідним та близьким юнака обіцяють сказати, чому загинув солдат.